Під час загальнонаціональної хвилини мовчання на Алеї Героїв у Хмельницькому вшанували пам'ять героя російсько-української війни азовця Богдана Демчука. Це місце в нас єдине, куди ми можемо прийти, тому що на даний момент ми захоронення не маємо. Не маємо ні тіла, ні останків, нічого, тому що він загинув на окупованій уже території. Воїн з позивним «Вогник» загинув 29 квітня 2022 року в Маріуполі, розповіла його мати Тетяна. 28-го був обстріл «Железяки». «Железяка» на Азовсталі – це був госпіталь. Цей обстріл пошкодив генератор, який був в них на той момент. І стала така потреба дати цей генератор. І вони визвалися добровільно, знаючи, що це вже було кільце і прострілювалося все, що ця поїздка може бути останньою. За яких обставин загинув син, мати каже, дізналася, зокрема, від рідних його побратимів. Для мене було важливим, вже як його не стало, чи він загинув, ну, як то кажеться, без мук. Мені от стало легше із-за того, що він загинув миттєво. Тому що там не було медикаментів, не було їжі, і дехто з хлопців він гинув гниючим. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. 2 роки, як росте без батька семирічний Михайло. Його мати Надія Демчук розповіла, син часто згадує чоловіка. Ми розмовляємо, що тато загинув, тато до нас більше не повернеться. Для нього це тато на небі, він зірочка. Він як не йде, бачить зірочку, одразу каже, мама, там мій тато, дивиться на нас. Як сьогодні, каже Надія, пам'ятає останнє повідомлення від Богдана. 29-го десь в 8 годин ранку, це була його остання смс-ка, добрий ранок. І все, я красота не встигла рано утром відповідати. Я йому відповіла десь к обіду, то він на связь більше не виходив. Пам'ять про чоловіка, каже Надія, живе в серці і на фотокартках. Ось ця фотографія знаходить, це завсталя, вони зробили. Це теж дівчата, вони загинули, хто на цій фотці, вони всі загинули. Це ми теж в Маріуполь поїхали, це у нас Новий рік був, це останній Новий рік разом. Порядним і щирим запам'ятався Богдан Демчук Андрій Юнецькому з Шарівки Ярмолинецької громади, де минули дитячі роки військовослужбовця. Його ім'ям там назвали вулицю. Андрій Юнецький каже, цю ідею підтримали всі жителі села. Він рік як загинув, мені наснився сон, що я подав, скажімо так, ініціативу, те, щоб перейменувати вулицю. Я розповів своєму товаришу куму Артуру Жижевському. От. І ми це постаралися, це, як то кажуть, здійснити те, що наснилося. Від сьогодні до 28 травня, дня народження Богдана Демчука, триватиме пам'ятний флешмоб з хештегом «Наш Вогник – Шарівка» за ініціативи матері героя. Будь-хто, хто знав особисто мого сина, і сказати ті слова, і той, про той слід, який мій вогник залишив в їхньому серці. Богдану Демчуку назавжди 26. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.